Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про кліматичні зміни та прогноз погоди на Дніпропетровщині. В гостях нашої студії Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Вітаю вас. Здравствуйте. Тож, важливе одвічне питання, чому так стало холодно? Що змінилось? Чим зумовлено це? Не дивлячись на те, що весна в цьому році прийшла в сроки близькі до середньобагаторічних, але синоптична ситуація так складалась, що протягом і березня, особливо квітня, переважала в основному хмарна погода, з опадами проходили циклони, дощі в нас за квітень випало майже 3 місячних норми, середньодобова температура через 5 перейшла на 2 тижні пізніше, ніж багаторічні сроки, через 10 теж з запізненням, тобто поступове нагрівання йшло в повітря, що зазвичай не дуже характерно для, ми вже звикли до того, що в квітні, особливо в травні, вже навіть жарко. В даний конкретний момент, чому зараз холодно, Дніпропетровщина знаходиться в південній периферії антициклону, центром над Білорусією, і на фронтальних розділах проходять невеликі опади. Тобто і сьогодні, і завтра можуть бути невеликі дощі. Тобто вже після 12 травня десь підвищення температури повітря, там зайде тепле повітря з південного заходу, і буде поступово температура підвищуватися. А поки що низькі температури, от на цю ніч від 3 до 8 тепла всього, на 11 травня від 2 до 7 вночі, 12-му навіть, якщо прояснення буде, можливі навіть заморозки на поверхні ґрунту. Заморозки вже були, тобто заморозки у квітні, на початку травня, в принципі, це не аномальне явище для нашого регіону, але зазвичай вже денні температури вищі. В цьому році складається так ситуація, що ці заморозки можуть внести небезпеку для городини, розсади, яку вже посадили? Так, звичайно, хто висадив розсаду, заморозки на поверхні ґрунту, і вони можуть становити небезпеку для городини, хто вже поспішив висадити розсаду, тому що строки, якби люди звикли, що в цю пору вже потрібно висаджувати, але от загроза пізніх заморозків є небезпечною для розсади. От ви говорите, з 12 травня, в принципі, стабілізуються так температурні показники і стане тепло. А можливо, ще прогнозуються якісь похолодання? Чи це поки єдиний циклон, який ми поки що, за попередніми прогнозами, середньодобова температура вже там 11-го, 12-го, особливо вже 13-го підніметься денно до 13 градусів тепла, а вже 17-го, 18-го і далі до 22-23. Тобто, поки що немає 30, як в травні вже давно, в середині травня до 30 буває, поки що такі температури не очікуються. Ситуація може змінюватися, але все одно фізика атмосфери спрацьовує, атмосфера прогрівається поступово. Є певні дати чи проміжок місяця, коли можна сказати, що температура повітря вже стабілізується? В нас зазвичай середньодобова температура через плюс 15 переходить в бік підвищення десь в середині травня, 14-15 травня. Я думаю, що цей рік не буде винятком, тобто що значить перехід через 15 середньодобовий, це початок літа. Тобто літо, метеорологічне літо, цілком ймовірно може початися в сроки близькі до середньобагаторічних, але навіть я заглядував так наперед, до 20-х числах травня немає високих температур, 23-25 день і 11-12 вночі, тобто температури невисокі, хоча перехід, скоріш за все, відбудеться, тобто метеорологічне літо почнеться в сроки близькі до середньобагаторічних. Чи слід очікувати на дощі, зливи? Сьогодні невеликі опади по області, невеликий дощ 10-11 теж очікується, а вже з 12 без істотних опадів. Тобто невеликі дощі на фронтальних розділах, як я сказав, можуть проходити ще по області. Були паводки на Дніпропетровщині, підтоплення. Які наслідки? Чи відступила вода? Можливо, ще такі будуть? Водопілля на Дніпропетровщині і взагалі по каскаду дніпровських водосховищ викликане тим, що відбувались пропуски через каскад весняного водопілля. Тобто така ситуація буває раз там на 15-20 років, коли у верхів'ях Дніпра накопичується багато вологи, в нас же ріки в основному снігового живлення,
Да, на території України снігу було небагато, але не забуваємо про те, що Дніпро починається і по Білорусі тече, і починається взагалі на території Росії. Там були значні снігозапаси, потім пройшли ще опади в вигляді дощу взимку. Тобто, як гідрологи кажуть, наклалось дві криві: крива водопілля і крива весняного паводку, викликана дощами. І потрібно було зробити скид по дніпровських водосховищах, щоб відрегулювати, згладити цей пік. Український гідрометцентр попередив про наближення такої ситуації, було видано штормове попередження. Перші відомості про перевищення небезпечних відміток у нас вже були 15 квітня, коли у нас на посту Сухачівка є водомірний пост, рівень води піднявся на 9 сантиметрів від небезпечної відмітки. А впродовж 16-19 квітня рівень стрімко зростав, з добовою інтенсивністю десь від 6 до 40 сантиметрів, і максимум у нас спостерігався 19 квітня, коли рівень води по посту Сухачівка 19 квітня перевищив небезпечну відмітку. Зараз, щоб цифри. За оперативними даними поста Сухачівка, 19 квітня рівень води був на 1,70 м вище за норму, тобто до повеневого рівня, і на 60 сантиметрів перевищив небезпечну відмітку. По посту в річпорту такі ж дані, тобто десь більш ніж на метр теж перевищував рівень. Звичайно, що відбулось затоплення, підтоплення прирослових частин, прирічкових населених пунктів, там, де люди побудувались в районі заплави. Тобто заплава річки, ріка, ну, заплава в ріки для того є, щоб вода весняне водопілля виходила на заплаву. Впродовж 20, 21, 22 квітня теж ще рівні утримались на високих відмітках, а протягом уже кінець квітня, початок травня рівень почав спадати, і ми, ну, максимум то був 19 квітня. Тобто вже рівні зараз вони увійшли до повеневих відміток. Хоча ще до 11 травня український гідрометцентр попередив про затоплення заплавних територій в території Дніпропетровської області, рівень помаранчевий, тобто залишається ще затоплене, підтоплене на окремі ділянки в ряді населених пунктів. Хочу тільки додати, що в 1985 році рівень був ще вищий, ніж зараз. Десь на 30 сантиметрів був рівень вищий по посту Сухачівка, ніж пройшов зараз. Тобто такі ситуації були. І раз на 15-20 років це буде відбуватися. Тобто, коли відбуваються попуски весняного водопілля по каскаду дніпровських водосховищ, тоді відбувається підтоплення тих територій, які близько до ріки, які на території заплави. Ну, поки на даний момент вода відступає. На даний момент вода відступає. Угу. Небезпечні відмітки вищі рівня спостерігаються по Нікополю, то вже Каховське водосховище, а в Дніпровському водосховищі рівні води увійшли в доповеневі відмітки. Угу. Яким буде загалом травень? Що ми можемо про нього сказати? Більш сухим, більш вологим, сонячним? Прогноз Українського гідрометцентру нам дає інформацію тільки про середньомісячну температуру і кількість опадів. За прогнозом Українського гідрометцентру, в травні на Дніпропетровщині середньомісячна температура очікується на майже на градус вище норми і кількість опадів біля норми. Ну, зазвичай, як вже я кажу, що обично в травні температура середньодобова переходить через плюс 15, починається літо. Хоча середня дата хоч і 14 травня, але, от, допустимо, в 2012 році у нас літо почалося 24 квітня. І зазвичай останні 10 років літо починалось раніше, десь на початку травня. Але от, якщо згадати недалекий 2001 рік, літо почалось тільки 3 червня. Тобто буває такі у нас, бачите, які великі розбіжності між початком літа. Як я вже казав вище, літо починається, скоріш всього, з років близьких до середньоводорічних, але не так стрімко, як ми вже до цього звикли, коли вже в травні
жарко. До 38, от той же 2012 рік, коли літо почалося наприкінці квітня, то в травні було вже надто жарко, 35 і вище в денні години. Поки що таких високих температур не очікується. Одразу засмагати не прийде, бо знастанів літа. Не вийде. На вихідні який даєте прогноз дніпрянам? 13-14 температура без опадів, температура очікується, і погода очікується без опадів, температура до 20 градусів тепла в день, 16-22. І в нічні години 5-10. Тобто оте припинення опадів 12 числа і підвищена температура якраз на вихідні вже буде, ну, якщо не літо, то вже така весна справжня, коли вже перестанемо мерзнути. Якщо брати загалом ситуацію, чи змінився клімат нашого регіону в порівнянні з попередніми періодами? Да, змінився. Я завжди привожу такий приклад. Ми, коли говоримо про норми там, температури, опадів, інших метеопараметрів, що таке норма? Це середня величина за останні 30 років. Зараз ми користуємося нормами, які обраховані за період 1991-2020. То ці норми, ну, якщо брати середньорічну температуру, середньорічна температура вища на 1 градус, ніж попередній період 30-літній, 60-91. Тобто, ну, всього за 30 років середньорічна температура виросла на 1 градус. В основному це за рахунок жаркого літа. Хоча останніми роками справедливості на ради потрібно додати, що літо не надто жарке, тобто високих температур і особливо довгих періодів з температурами вище 35 градусів, вони стають коротшими ці періоди. Але в основному літо у нас жарке. І за рахунок теплих м'яких зим, у нас взимку, от цей же ж паводок, зимовий паводок получився на Дніпрі, тому що випали опади в вигляді не снігу, а дощу. Тобто, і тому останні декілька років середньомісячні температури майже в кожен місяць року вище норми на 1-1,5-2 градуси. Тобто тенденція є поки що до збільшення середньорічних і середньомісячних температур. Чи вірите ви у народні прогнози погоди? Які, можливо, є прикмети, якими використовуються? Чи вони співпадають? Які ваші спостереження? Ви знаєте, в повсякденному житті я привик з дитинства, як банально це звучало, я привик спостерігати за погодою. Ну, мені подобалось. Але і я знав багато народних прикмет, по яких я визначав. Але ми, зараз я працюю в гідрометслужбі, ми про погоду тільки професійно, тому народні прикмети, вони можуть так чисто для якогось для побутового вжитку, да. А ну і народні прогнози мене трошки від цього коробить, тому що розвелося багато народних синоптиків, які щось там прогнозують, але їхні прогнози не справжуються. Але оскільки вони свої прогнози складають на довгий період наперед, на місяць, на два, на рік цілий, і по всій Україні, то чогось до них велика увага. Хоча їхні прогнози ніколи не справжуються, користуються вони, не знаю, якими методами, мало наближеним до чогось наукового. Гідрометслужба професійно про погоду, довіряйте професіоналам, тому що народні синоптики – це так, це на рівні любителя, і ця інформація не відповідає дійсності. В Українському гідрометцентрі і прогноз погоди, і ми спостерігаємо за погодою, все на професійному рівні. Дякую. Будь ласка. Нагадую, ми сьогодні говорили про кліматичні зміни та прогноз погоди на Дніпропетровщині. Гостем нашої студії був Василь Гринчак, начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Для вас працювала Дякую. Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».